днями волонтерська група громадського формування «Смілянська самооборона Січ» знову зібралася в дорогу. Допомогу для наших захисників вони регулярно доправляють в найгарячіші точки. Лише два тижні тому відновили і передали на фронт українським бійцям санітарний автомобіль УАЗ. Нині в найкоротші терміни відремонтували ще одне авто. Їдемо знову до хлопців по старих містах на Донецька область. І наші там зараз вже хлопці ССО вийшли, так що будемо їх снабжати, допомагати. Зараз перший раз до них їдемо. А так в основному по лінії розмежування на теперішній час. Надіємося, що машина не підведе і будемо тягнути, як і минулий раз, нашу буханку. Зробили, підробили. Все їздить, все крутиться, але тягнути будемо самі, бо накладно з бензином. Солярка – це теж актуальне питання нам. Завжди, коли виїжджаємо, завжди проблема із топливом. І будемо вже тягнути розход. Ну, собрали, наче. Той допоміг, той каністрочку. Агрорось надала 60 літрів. Стареньке авто волонтери громадського формування «Смілянська самооборона Січ» відновили власними силами, зробивши його нехай не досить комфортним, але надійним і прохідним. Це машину нам надала спілка ветеранів і інвалідів АТО. Ото так можемо сказати, що вони надали її безкоштовно, ми її встановили. Ну, люди допомогли трошечки, зробили ми її швиденько. І сподіваємося, що все буде нормально, що все буде плюс. Не на 100% впевнений, що вона попадає до військових медиків, тому що в моєму підрозділі від таких транспортних засобів під час обстрілу не залишилось нічого. Хлопці залишилися без транспорту. Машина, вона просто покрашена, перебрана, мотор перебраний, доведена до ладу, щоб вона заводилася, їхала, виконувала свою пряму функцію, те, щоб вивезти і 300-х, і привезти, що потрібно по забезпеченню, і все таке. Хлопцям подяка, тому що хлопці своїми руками підключали небайдужих, які допомагали їй перетягувати село. Не сидять просто так, зложивши руки, а хлопці кожного дня шукають, де знайти ту запчастину, де знайти машину. Нехай вона буде вкрай поганому стані, але хлопці такі, що вони її відновлять. І завдяки їм ці машини йдуть на передній край. І не одна машина. Я думаю, що не остання. Дай Бог, що все наладиться. Може, і ми десь знайдемо, щоб нам брати нормальні машини. Новіші. Щоб поки такі. Поки те, що маємо, те маємо. На даний момент ми знайшли таку машину, встановили її. Воно зайняло нам порядка тижня. І машина от на ходу нормальна і поїде вже на фронт. Більш всього, що я думаю, що це не буде великою тайною. Якщо не ми скажемо, що вона поїде в 95-ту бригаду, ми надіємося, але де точно я сказати не можу. А там її чекають, знають хлопці, що там чекають хлопці. Хлопці завжди чекають, хлопці нас чекають, хлопці чекають Міші, хлопці чекають Анатолія. Без того не буває. Надіємося, що вона буде приносити користь хлопцям і що все буде гаразд, що вона допоможе. Ви, як завжди, пусті машини не передаєте, ще цього разу везете? Ви бачили, нам машини загружали. То, що я зі своєї сторони можу сказати, це гімназії, це 10-та школа, 7-ї школи також там була посилка. Технікум на школі, вони дуже так хорошо допомогли. Є багато води, кава, чай, солодощі, всякі смаковики, все це є. Слава тобі, Господі, люди трошки відзиваються. На постійній основі допомагають і волонтери та небайдужі жителі села Михайлівка. Примітно, що не залишилися осторонь і ті, хто вимушено через бойові дії втратив рідну домівку. Окрім продуктів, то ще веземо волонтери. Я в нас смілі, вони переселенці, я не буду називати прізвище. Прізвище я знаю, але прізвище називати не буду, тому що зараз такий час. Вони переселенці з Харкова, в них друзі, знайомі і за кордоном, скрізь. Вони надали і турнікети, надали коптер, який коштує на даний час немало коштів. Засоби захисту,
Ну, я думаю, що з такими людьми, яким не байдужа Україна, ми переможемо.